Так, почнемо. Отже, от як написано, так і є. Це буде логування для початківців, для того, хто, ну, коли я починав це робити, в мене було багато питань. Я не знав, як робити правильно, що робити. Ну, тобто, це буде такий набір ентріпойнтів, куди варто дивитися. Ось, із чого починати і для чого це потрібно. Давай далі. Так, от, ну, тобто план у нас такий. Спочатку я розповім, навіщо потрібно логування, що ми маємо логувати, як ми маємо логувати. І четвертий, останній пункт, деякі речі, які треба тримати в голові просто постійно під час цих всього. От. Отже, для чого ми повинні логувати? Значить, перш за все, ну, це логічно побачити, що щось сталося не так, щось пішло не так в аплікації, і нам потрібно знати, що це відбулося. Тобто, UI-ка може виглядати так, як виглядала, там все окей, але десь на бекенді у нас міг відвалитися один connection, ми скористалися резервним або ще щось таке. Ну, тобто, аплікація має мати якийсь певний запас живучості, залежно від її призначення, цей запас більший або менший, але тим не менше треба бачити, що там щось відбувається, тобто, що спрацьовують якісь захисти, не спрацьовують і так далі. Другий пункт, дуже тісно пов'язаний з першим, це є перевірити, чи аплікація жива, чи все окей. Третій пункт. Перевірити, чи аплікація була тестована тестерами. Я забув, видали в QA, тобто, сорі, там, до початку. І останнє, вивчити use case аплікації. Це дуже прикольний пункт. Ну, зараз це по цьому всьому по порядку. Отже, давайте далі. У вас з'явиться розуміння, як писати повідомлення про те, що щось пішло не так після перших логів з продакшена. Коли ви будете бачити повідомлення, що, ну, з прикладу того, що ви бачите першим, operation cannot be performed due to internal error. Який error? В якому місці взагалі це викинули, якщо у вас по аплікації таких повідомлень є 20? Тому що на що ж нове писати інакше, коли вже є? Ось. Тому менш useless message це буде хоча б залогати ще й exception. Ще краще, якщо ви напишете, під час якої операції сталася помилка. Якщо ви часто навіть в кетчі там, якщо є кілька кетчів, то можна приблизно зрозуміти, яка могла статись помилка. І треба її теж написати, тому що це все ваш час. Тобто, от таке. Дуже-дуже-дуже ретельно пишіть оці повідомлення. Ви ніколи не знатимете, що, ну, в якому контексті ви його побачите і лишіть собі якомога більше інформації. Тому що у вас не буде, можливо, шансу прогнати ще раз цей кейс на продакшені, тому що він буде тупо не репродюситись в інший період часу. Далі. Я буду казати далі кожен раз. Отже, щоб побачити, що аплікація жива. Що це значить? У нас, скажімо, аплікація знаходиться на. Я працюю з веб-аплікаціями, тому це буде більше в контексті веб-аплікацій. Я думаю, що для інших видів теж буде багато чого валідного. У нас аплікація крутиться на кількох серверах. Туди заходить там сотні користувачів, вони щось там клікають, щось там появляється. Логи там величезні. Де-не-де проскакують ерори. Можливо, користувач щось не те нажав. Можливо, не зміг записати в базу, тому що там працював якийсь дедлог, якийсь лог протекшн або ще щось інше. Тобто, багато-багато випадків може бути валідного спрацювання, тобто якийсь ерор вискочив. Тепер дивіться, є така штука, якщо, ну, Splunk і їм подібні, тобто ви можете гуглити Splunk Alternatives, або то є Logstash, Greylog, щось інше ще можна подивитися. Що ця штука дозволяє робити? Ця штука дозволяє вам паблішити туди свої логи. Настраювати на них якісь квері по текстовому пошуку і показувати діаграмки. Наприклад, скільки ерорів зустрілося, скільки ворнінгів, скільки інфологів, розумієте? Тобто, ви, в принципі, можете дійсно дивитися, чи здорова ваша аплікація, чи багато ерорів, чи небагато. Але, знову ж таки, дуже акуратно тоді ви мусите виставляти log level
для вашого повідомлення. Тобто, якщо це інфо, то це таке інфо. Якщо це warning, то це важливо подивитися. Якщо це error, то це те, із-за чого ви хотіли, щоб вас розбудили в третій ночі. Отаке просте правило. Якщо це важливо, дійсно важливо, що краще хай вас розбудять в третій ночі і ви пофіксуєте, ніж ви будете потім два місяці розгрібати проблему, тоді це error. Інакше warning. Тобто, ви собі дивіться. Але... Ну, з цим, ну, з повідомлень, з рівнем повідомлень дуже акуратно. Знову ж таки, може бути полісі на проєкті інше. Може бути аплікації, які, ну, тобто там ерори, це точно те, то, що треба створювати тікет потім і віддавати на саппорт. Warning, це таке, тобто, знову ж таки, це правило, це моє правило, я його для себе на проєкті використовував. Ви для свого проєкту робіть свої правила. Ось, є лінк на те, як хлопці запропонували зробити свій спланк на open source тулзах. Ну таке, можете попробувати повторити, я не пробував, чесно кажучи, я подивився, що воно, в принципі, цікаво. Тобто, отаке, давайте далі. Що, значить, для чого ще аплікація, щоб знати, що аплікація була тестована QA-ами. Кожен сценарій має мати свій, так якби, відбиток пальців в логах. Тобто, от бачите, що юзер влогінився, там назвали, нажали там main menu, нажали preference, ну, що-небудь. Тобто, це має бути видно в логах. Навіщо це має бути видно в логах? Тому що тестування може бути віддане на аутсорс іншій компанії. Тестування може бути просто не проведено. Ну, будь-яка причина може бути. Тобто, щоб клієнт мав можливість переконатися, що дійсно продукт тестували. Щоб коли вам прийде баг з продакшена, то ви знали, що цей сценарій проходив чи не проходив тестування. Ну, це можна буде тоді просити, перевірити якось. Тобто, дивитися на QA environment, чи там такий... Такий фінгерпринт логів є чи нема, і так далі. Де, на деяких проєктах вимагається атачити логи під час тестування. Тобто це теж дуже важливо, і дуже важливо де, певні лог-повідомлення дизайнити саме для цього. Щоб, тобто кожен use case аплікації має бути видимий в логах на певному рівні. Чи це буде інфо, чи це дебаг, вирішувати вам, але тим не менше use case має бути видимий. Ось, добре, далі, наступний. І це саме шикарний кейс, для чого це може бути потрібно, щоб визначити application use case. Отже, ми собі плануємо use case для використання нашої прекрасної аплікації. Такий, як ви бачите на екрані. Відкрити репозиторій, проскролити до певного айтема, відкрити цей айтем, проскролити в ньому до іншого саб-айтема, відкрити саб-айтем. Все логічно, все прекрасно, але аплікація з часом змінюється, додаються інші фічі і... Будь ласка, наступний слайд. І буквально через деякий час користувачі починають її використовувати отак. Відкрити історію, знайти якийсь екшен, який вони робили, відкрити саб-айтем з цього екшена, тобто той айтем, з яким працювали, і потім нажати просто Next і перейти до наступного айтема. Вроді би, ну, ви розумієте, що від зміни use case може бути, ну, можуть виплисти певні проблеми в вашій аплікації, певні підводні камені, які ніколи не тестувалися. Тобто, якщо тестери працювали по тому сценарію, вони могли не зробити сценарій для цього варіанта. А у вас, скажімо, на кроці 3 в попередньому слайді підгружалися якісь дані в пам'ять, і вони вже використовувалися для загрузки наступного саб-айтема. І коли ми бачимо, що користувачі тепер роблять новий use case, у них саб-айтем відображається неправильно. Ви думаєте, чи він тепер відображається неправильно? А якщо вам комусь присилали баги з продакшена, зроблені не QA-ами, не якимись там professional сервісами, а зроблені користувачами, то там буде скріншот. В кращому випадку буде скріншот, і видно ще й URL, куди заходили вони. І буде червоним обведено, що неправильно, можливо. А може і не бути обведено. Буде просто скріншоти писати «There is a bug. Please fix it». Все. І ви маєте розбиратися, що сталося. Чому там баг? Як він дійшов до цього екрана?
Ось тому це дуже важливий use case. Ну, я особисто бачив, ну, робив такі речі, тобто логував дані по користувачу, тобто як користувачі використовують програму, і це дозволяло навіть оптимізувати ці use case, які вони насправді використовують. Тобто не так, як ми дизайнили, зайти туди, зайти туди, зайти туди. Ми бачимо, що користувачі лазять через, ну, так як я показую на презентації, лазять через history. І ми зробили зручнішою цю панель history, щоб не відкривати до айтема, щоб не скролити до екшена. А можна було там швидкий пошук по екшену зробити, або показати, там, підсвітити недавні там екшени якимось іншим кольором, там, в залежності від типу операції. Тобто виділити ті, які вони найчастіше використовували там, і показувати саме їх. От такі, тобто це є, з цього є велика користь. От. По цій секції питання є, може якісь коментарі, чи хтось ще щось може розказати з своїх життєвих історій наболівши? Дуже кльово, коли на UI ці лишається якийсь error-код, ну, наприклад, error-код по technical support. І цей error-код зв'язує з логами в спланку, і миттєво знаходиться сесія, в якій це все, ну, типу, це все відбувалося, і, ну, дуже зручно. Да, це кльово. До речі, і що, якщо цей error-код ще так, що він мусить попадати, ну, тобто, що користувач хоче чи не хоче, швидше за все засуне його в скріншот, який він скидає, це теж може виручити. Так, дійсно, це дуже кльовий такий підхід. Дякую. Ще якісь такі корисні поради для цього? Ну, ще, наприклад, хороша порада, коли в нас є багато сервісів зв'язаних, комунікуються один між одним по HTTP, наприклад, то варто використовувати якийсь request marker, який буде ідентифікувати цей флоу. Ага, та, теж досить цікавий варіант, та, та. От в нас дуже часто якраз цей request marker і падає на UI-ку. І потім ти, ну, по цьому request маркеру зразу знаходиш всю сесію від самого початку до кінця. Супер, супер, це дуже кльовий кейс. Дякую. Я собі зразу записую request маркер слово. Ну, фразу, бо, ну, реально, ну, у нас трошки інша специфіка проєкту, і у нас деколи такого немає. Добре, тоді ми їдемо далі. І далі у нас, що ми маємо логувати? Перший пункт має бути, напевно, більшим шрифтом. Будь-який exception в кетч-блоці. Вибачте, це просто біль нашого проєкту, і я можу це написати тут. Я розумію, що багато хто вже це робить, але є люди, які цього не роблять, і це жахливо, коли, ну, тобто, навіть якщо exception реєструється. Ну та ладно, все одно, залогуй його десь, хай він собі буде. Ось. Другий пункт. Це коли методи отримують external інпути. Тобто, любе, що входить в нашу систему ззовні. Воно має бути десь записано, щоб ми могли репродюснути багу. Ну і факт, що метод викликаний. Поїхали по порядку. Отже. Ось оцей приклад кетча, який просто от дуже часто буває в проєкті, і сценарій його світить червоним, а не завжди на нього хтось реагує нормально і поправляє хоча б до log debug expected exception. Тобто, якщо exception, до речі, якщо exception expected, то ви так і пишіть, що очікуване, щоб ніхто не думав, чи воно там має бути, бо абстрактний програміст не буде. Він муситиме тоді розбиратися в всьому коді, щоб зрозуміти, що цей exception, в принципі, він exception здорової людини, тобто він там щось сталося, воно може таке ставатися, це окей, ми це хендлим далі. А тут просто записали і собі все, і в нас все нормально, ми можемо з цим жити. Це дуже важливо. Наступний слайд. От. Якщо метод отримує external input, ну, тут показано стандартний flow, аплікація має REST endpoint, get list of items. Вона може мати такий свій метод check permission далі. Він може бути такий, не такий, там може бути token. Ну, тобто це без різниці, тут не про то мова. Тобто ми можемо, скажімо, звертатися до LDAP, потім звертатися до бази за
який юзер має права, якщо з датапом все окей, тобто що юзер валідний. І потім вже фактично отримувати дані з бази даних. Очевидно, що на вході у нас є те, що приходить з реквестом. Get list of items. Тобто там буде приходити якийсь користувач. Ось. І от таке. Наступний слайд. Неочевидні входи. Виявляється, що для нас і Ask LDAP має входи з зовнішньої системи. Ми отримуємо респонс від LDAP сервера. Get permissions from DB отримує дані з бази даних. Це є фактично зовнішня система, це не є код. Тобто ми отримали зовні входи в базу, міг влізти будь-який користувач, сервіс, інший. Ну, тобто це не є те, що під контролем нашого коду. Тобто, коли я маю на увазі external inputs, я маю на увазі оці всі речі, які зараз підфарбовані фіолетовим. Тобто там бажано мати контроль, що входить до нас, щоб ми могли це репродюснути дуже легко і швидко. Наступний кейс, будь ласка, далі. От, є речі, які треба пам'ятати в голові, тобто інпути – це все, що приходить з мережі або бази даних. І такий security concern, ну, можна забутися, звичайно, або десь просто провтикати, ну, тобто credentials, всякі токи, ну, тобто все, що має відношення до security, не логайте прямо, логайте якийсь хеш, щоб ви могли переконатися, ну, тобто, що ви могли взяти дані, тобто ви думаєте, що це швидше за все робив користувач адмін, і ви знаєте, який пароль у адміна. І ви, коли собі пароль адміна десь вводите, ви можете подивитися цей хеш-код, що він такий же, як у вас в логах. Тобто, щоб, ну, зрозумієте, так? Щоб просто переконатися, що користувач все вводив правильно, але при тому не світити це в логах. Тобто, це буде трошки більш трудоємко, але це необхідно. Наступний слайд. І факт, що метод був викликаний. Ну, тут, знову ж, це такий дуже спорний пункт, як на мене. Тобто, я його писав, і я розумію, що це може бути дуже спорний пункт. Швидше за все, вам це буде необхідно на продакшені, чи метод викликався, чи там не вилетіло якийсь out of memory, або ще щось на якійсь частині аплікації, і просто, ну, цей метод просто не виконався. З якоїсь причини серйознішої, ніж просто помилка в логіці аплікації. Але на dev environment, щоб перевірити аплікацію, чи цей метод там викликається, що туди заходить, ви можете ну, використати якусь code coverage tool, яка дозволяє перевіряти не тільки, ну, тобто code coverage найчастіше звучить і привикли чути, коли при тестуванні, при автоматизованому тестуванні, щоб подивитися, що от мої тестики заходять в таку-то кількість кода і скільки-то кода вони валідують. Але це ж можна робити і просто запустивши аплікацію з цим coverage agentом і проклікати якийсь use case руками і подивитися, в які методи воно заходило при цьому use case. Все це діло буде видно і буде дуже зручно тоді розуміти, що вам не треба все дебажити, тому що воно просто не заходить в цей метод. Розумієте? І ваше припущення, що вам треба дебажити там, було хибне. І breakpoint там можна не ставити, тому що воно туди не заходить. Ну, розумієте? Тобто це може вам прискорити процес уже інвестігейшн, якщо до вас вже прийшла бага. Але на продакшені такого щастя швидше за все не буде, тому там треба подумати, як логу, що можна залогати. Давайте наступний пункт. І питання вже тоді будуть після цих двох секцій, тому що вони дуже взаємопов'язані. Значить, як логувати? Тут пункти дуже спорні всі, тому забудемо по порядку говорити. System.out.println, звичайно, логер, можна якісь анотації ставити і використовувати також логін як сервіс. Давайте далі. System.out.println, просто не використовуйте його. Навіть коли дуже треба, навіть коли подебажити, навіть коли я завтра зітру. Єдиний випадок, коли System.out.println валідний, це коли у вас є код, який ініціалізує логер, і якщо логер не зініціалізувався, треба ж якось користувачу про це сказати куди-то в текстовий файл, там може бути System.out.println. Please configure logger correctly і, можливо, якісь хінти. Все. Всюди решта логер має бути, щоб ви мали можливість його відключити, переключити на інший спосіб виводу, крім файлової системи і т.д. і т.п. Тобто, обов'язково. Ніколи System.out.println старається не використовувати.
Наступний пункт. Для логування, ну, на веб-аплікаціях, ясно. Log4j саме знаменитий, всі його знають, всі його люблять. Є Julie теж всі знають, Java Util Logger. Тобто, якщо у вас є restriction на використання там якихось лівих бібліотек, логер є прямо Java Core, хоч якийсь. Є Self4j, фасад для інших бібліотек, і там є багато коннекторів для різних логерів, в тому числі для Julie, для Log4j, для будь-чого іншого. І, тобто, його можете використовувати, його часто використовують інші бібліотеки. Ну, власне, я бачив, що його більше тепер в бібліотеках використовують, ніж в кінцевих аплікаціях. Тому що ніколи не знає розробник, з яким кінцевим логером буде використовуватися його бібліотека в аплікації. Тому роблять отакий. Для цього Self4J використовують. Зверніть увагу, що Android SDK має своє логування, і так як я не є Android девелопер, я туди трошки дивився, і просто вам раджу, якщо ви туди подивитесь, просто розібратися, воно там дійсно є. Воно там логує куди треба, ви під час девелопмента все це бачите, це дуже зручно. Gradle Plugins SDK має своє логування, воно там теж досить таке розвинуте. Тобто, щоб ви не кидали лишні повідомлення в консоль, коли там ваша якась таска раниться і так далі. Тобто, от дивіться, на це треба звертати увагу. Тепер, як анотації і профайлери. Анотаціями, в мене є старий приклад для Java 6, тут є лінк, і Aspect.js, там можна зробити point-cut, які будуть логувати вам вхід-вихід в метод. Є профайлери, які по цьому ж методу працюють. Я знайшов не його, знайшов інший профайлер, але цей профайлер теж мені здається, що він, ну, тобто, він пише якийсь свій лог, і в цьому плані він записує вхід-вихід в метод. Тобто ви можете його лого використати. І що важливо тут, ну, кому важливий там перформанс, ще там, ну, тобто, з якихось причин не може цей метод використовувати, то, ну, доведеться з цим жити. Ось. Але цей метод теж є, і він досить може бути зручний. Ось така річ. Тепер логування як сервіс. От деколи можна мати просто окремий сервіс, якщо у вас є сервіс-орієнтед архітектур, і просто кожен інший сервіс туди шле якісь повідомлення, які дозволять відстежити саме, ну, цепочку інтеракшенів. Це прикольно, навіть якщо є там, напевно, кластер, і можна тоді туди. Ну, а сервер, цей сервіс не на всьому кластері, а тільки на одній ноді, тобто, що він може отримувати. Єдине, що це такий собі bottleneck виходить. Можна подумати, якийсь message bus використати, там, погугліть по AMQP або GMS, кому що підходить. Тобто, можна якийсь такий собі зробити варіант для логування. Так, це, здається, все. Добре, по тих двох секціях, якщо маєте якісь, знову ж таки, коментарі і ідеї, то я дуже вдячний буду, якщо ви їх озвучите. Питання, зрештою, просто любе. Є питання стосовно Login as a Service. Чи ти десь, може, зустрічав такий підхід? І, ну, бо, як на мене, він трошки там, ну, йде великий оверхед на... Я бачив такий підхід, але там дуже акуратно було, тобто туди писалися не всі лог-повідомлення, а тільки такі важливі, тобто це фактично записувались екшени користувача, там користувач відправив імейл, користувач прийняв замовлення, користувач там обробив замовлення, розумієш, такі крупні степи користувача записувалися на цей сервіс. Тобто воно було вже, це вже якраз там трошки далі буде от про це, що це може бути як фіча логування. Тобто там вже такі, ну, воно писалося в базу, це вже були якісь там свої біни, тобто це не було таке просто класичне логування. Але такий варіант був. От. Просто цікаво, бо меседжинг-системи, вони трошки асинхронні. Я відповів на питання. Алло, чути мене?
Ваня, я тебе Да, чую, чую. слышно. Цікаво стосовно меседжинг-системи. Там може бути, це треба мати на увазі, що вони асинхронні. Бо, ну, в принципі, відслідкувати хронологію цих подій може бути Там все важко. одно там, наскільки я пам'ятаю, в AMQP так точно колись було, я не знаю, чи вони це не поміняли. Колись було таке поняття, як дотримуватися порядку отриманих повідомлень. Тобто вони як отримувалися по порядку, так вони віддавалися консюмеру потім по порядку. Тобто не могло повідомлення прийти там, ну, тобто вони не рандомно з черги витягувалися, віддавались по порядку, і тому це могло бути, ну, мало шанс на життя в такому плані. Цікаво. Дякую. От, добре. Ще є питання? Сергій, а по попередньому, от ти казав, що потрібно зберігати креденшали в хешованому вигляді. Наскільки секюрно там паролі зберігати? Ну, власне, Ну, мається на увазі. ви можете лишити якомога менше, ну, тобто можете зробити хеш, а потім ще раз хеш, або ще щось. Ну, тобто, просто навіть зробити просто, щоб воно там дві цифри калькулює з credential. Вам же не треба по ньому якусь ідентифікацію робити дуже жорстку. Вам треба просто потім могти виявити, що це той самий пароль, що ви знаєте, що, тобто, що користувач не помилився, і швидше за все він ввів такий же пароль. Є зміст. Дякую. Але таких, щоб достатньо було вам впевнено сказати, що це швидше за все були ті дані. Можете взагалі не логувати, це теж окей, але ну, тобто ви собі завжди маєте приймати рішення, скільки інформації вам потрібно, чи вам буде окей жити з такою маленькою кількістю інформації. Або, ну, тобто це per project, розумієте самі. Воно не є дуже Слухай, секьюрно. Воно є, ну, тобто це залежить знову ж таки. Ви самі кажіть навіть, там, якщо у вас буде security assessment проект, ви скажіть, от дивіться, в мене тут так логується. Вам окей, не окей, бо якщо не окей, я зразу забираю. То ви це зразу попереджуєте там клієнта чи хто дивиться там до Ну security так, у нас питання. схожий підхід використовується, коли хвостики просто зберігаються. Тобто та є зміст, щоб Так, просто так, ідентифікувати там якусь сутність, але от іменно коли повністю хеш зберегти, виглядає трошки несекюрно. так. Так, то теж варіант зберегти просто хвостик. Та, до речі, Звісно. так я бачу часто ці кредитні карточки навіть в різних інтернет-магазинах показують останні дві, там, три цифри чи чотири цифри. І все, щоб я ідентифікував, яка це карточка з моїх. Сергій, Так. мені Дякую. теж не буде звичайний хеш паролю цей, там, типу, хеш Ну солю або да. щось таке. Це вже, типу, можна повністю хеш зберігати, всім пофіг. Ну, ніхто назад його не розпакує. Я, ну, там, начитавшись цих оваспів, трохи це виглядає, типу, як його можна десь використати, підставивши там в сесії, і якби перехопити, отаке щось. Ну так. За таке міркую. Ну, таке. Тобто, якщо у вас якісь сумніви по security, краще, ну, якомога менше видавайте, дійсно. Питайте тих, хто вас відповідає за security аналіз. Чи це окей, чи це не окей. Добре, рухаємося далі тоді? Чи є ще питання? Рухаємося далі. Добре. Речі, які треба тримати в голові. Сторонні бібліотеки мають власну систему ну, можуть використовувати якусь систему логування інакшу, ніж ваші аплікації. DevTools можуть мати баги і можуть вимагати, щоб у вас якась джарка з Log4j або SL4j була на ClassPass. Там, ну, були такі баги, я розповім про це. Особливості environment секюрного, тобто знову ж таки, клієнта можуть бути певні обмеження на те, що ви можете де що і де ви можете розміщувати. І при тому вони можуть бути дуже дикі. Пам'ятайте завжди, що у вас не буде достатньо логів, скільки би ви їх не зробили.
І думайте про те, що логування може бути фічею, яку можна продати окремо від аплікації. Тобто потім використати, якщо там грамотно деякі речі зроблені, можна це виростити у фічу. Давайте я детальніше розкажу по кожному з пунктів. Поїхали далі. Ось, значить, тобто, як виявити dependency? Перше, вони можуть бути явні, тобто задекларовані там в помках і так далі, в аплікації. Тоді ви можете використати там для Gradle dependencies, там Maven, не пам'ятаю, там теж dependency або dependency, є щось таке. І подивитися, що там в dependencies. Але воно не завжди так є, там деколи воно через рефлексію підключається якось або ще якимось там дуже цікавим способом. І так просто не побачиш, що така бібліотека є в dependency, а вона просто аплікація пробує, ну, бібліотека пробує підключити, нема, ну то й немає, мовчить, нічого не виводить. Але можливо тоді ваша бібліотека виведе щось в консоль. Просто сісаутом, що от, якщо ви так не конфігуруєте, ви будете бачити мої логи. Тому перевіряйте консоль output дуже акуратно і дивіться, чи там нема нічого такого. І третій пункт RTFM. Читайте документацію до бібліотек, там може бути інформація про те, як натюнити логування на них. Тому що з тих логів теж може бути інформація певна корисною. Тобто не тільки ваша аплікація може мати корисний лог, але те, що ваша аплікація використовує. Тут все дуже просто. Наступний, будь ласка, слайд. Я це виніс окремим пунктом, тому що це реально це річ, яка була одного разу в мене, і вона зайняла в мене, я не знаю скільки днів, щоб знати, чому в мене не працює в проєкті, коли я просто підключаю по інструкції кобертуру для код coverage, і вона не працює на проєкті. Притому на попередніх шести проєктах це все працює з тими ж настройками. Виявляється, вона вимагала Self4J на класпасі, при тому не на класпасі для плагінів, а на класпасі проекту, і тоді вона могла нормально аналізувати код. Тому що там якось агент підключається, і він використовував саме Self4J коннектор якийсь для запису. Тобто треба було додати Self4J, додати Self4J коннектор для Log4J, бо я використовував Log4J. Ось, це був одиничний випадок в мене, але я не виключаю можливість, що може бути ще десь подібні випадки. Тобто ви завжди маєте на увазі, що DevTools, вони взагалі не менш ідеальні навіть, ніж Production Tools, бо це як свій до свого по своє, але тільки там нема такого етапу, як тестування деколи таке класичне, і там можуть бути дивні проблеми. Тобто, цей інструмент використовується завжди на dev environment, і тому там є багато поблажок, які неприпустимі для production коди, наприклад, але тим не менше вони є, і треба на це зважати. Далі. Особливості environment. Це може бути кластер і логи розкидані по кластеру. Якщо не настроєно якесь їх збирання в одне місце, це буде дуже пізнавально щось знаходити, що як відбулося, і що куди перекидалося там між нодами. Environment може бути секюрний в плані того, що просто веб-аплікаціям забороняється створювати файли на файловій системі. Якщо ви знаєте, в Java є такі поняття, як перемішані Java policy файли. І на наших дефолтних настройках воно працює по одному, але в різних клієнтів є різні інші настройки, тобто там можуть бути обмежені такі речі, про які ми могли би і не подумати. Майте це на увазі, що у вас може просто не бути можливості писати в файлову систему, або відкрити лишній connection на базу, або ще щось таке. Тобто тут дуже-дуже теж знайте, в якому environment ви логуєте. Можуть бути ліміти на розмір файла, знову ж таки, якщо це йде логування на файлову систему, можуть бути якісь ще дивні ліміти. Тобто ви знову ж таки знаєте лімітування, і це до того, що треба вибирати тоді різні рівні логування, щоб могти швидко переключитися на вищий рівень і тим більше мати хоч якусь інформацію достатньо для відтворення баги. Ви вже, може, не отримаєте всю інформацію про баг, але принаймні вам буде легше відтворити use case. Тобто, от такі речі треба обов'язково тримати в голові. Що те, що у вас на dev environment, не завжди так само на продакшені. І навіть по можливості дивіться логи на продакшені і пробуйте зрозуміти, що ж відбулося з аплікацією, навіть якщо з нею все окей.
Тобто, що робив користувач, що, які, ну, що з нею робили взагалі і як вона там живе. Це поможе вам зрозуміти, чи ваші логи читабельні. Наступне. Просто змиріться з тим, що у вас ніколи не буде достатньо логів. І ви розумієте, що ну, можна завжди потратити більше часу, щоб назбирати достатньо інформації про цей, про певну подію, але для того вам треба більше, ой, початку, вибачте, але для того вам треба більш часу потратити на те, щоб написати таке красивіше логування з більшою кількістю там змінних і так далі в логах. Ось, і це може бути дуже, дуже потім пізно. Ну, тобто, ви можете затримати випуск продукту, це деколи неприпустимо. Тобто, тут завжди є баланс. Тобто, оці речі треба мати на увазі, що ви не будете мати достатньо логів ніколи. І логін as a feature. Це було, це ми продавали, до речі. Тобто, аплікація записувала реально дії користувача. Ну, собі записувала, ну, тобто, те, як я вам казав, екшени. Користувач там відкрив замовлення, користувач там додав товар, відняв товар, оплатив замовлення, відмінив замовлення і так далі. Воно собі писалося в якусь просто файл. Але потім ми подумали, що можна продати цю фічу, щоб дозволити моніторити дії користувача і приймати з цього плану якісь рішення. Тобто, якщо користувач пробує обманути систему, якщо користувач просто пробує якісь юзкейси, які ну, призводять до того, що система веде себе неправильно, і це створює, ну, тобто, це коштує грошей. Тобто, якщо там якесь замовлення приходить на меншу суму, на більшу суму, тобто якийсь читінг робить, то навіть просто перегляд таких логів дозволяв побачити, що ой, тут відбувалося щось незрозуміле, це не є звичний флоу. І це продавалося як фіча, потім це був запис в базу з пошуком, з усім там, з красивим групуванням. Тобто це є реально такий кейс з життя. В принципі, наступний слайд. В принципі, все, тепер можна ще якісь питання, відповіді, якісь коментарі. Питання. Був якийсь досвід по використанню стеку ILK, тобто Elasticsearch, Logstash, Kibana? Ні, в мене нема, на жаль. На жаль, хочу спробувати, але в мене не було. Я от, ну, тобто, я використовував Splunk, але я використовував його як користувач. Тобто, я не можу вам сказати, як нам всередині це все строїться. Ясно, я можу тому, сказати, що... як воно користується. Тому що, якщо справа йде про, грубо кажучи, аналіз юзерських дій, і якщо не один юзер багато, а аналізується інформація за кілька, ну, за довгий період часу, то приблизно всі розуміють там load даних, які треба проаналізувати. От, і дуже важливо мати, ну, крім того, щоб зберігати це, ну, якби без втрат, крім того, його, грубо кажучи, структуризувати і серчити по ньому теж важливо. Так, ну, Та, я це розумію. Ну, в даному випадку попередній, наприклад, те, що я казав про фічу, то там аналізувалося воно протягом дня, того ж дня або наступного дня, і там не було багато користувачів в системі, тобто це не той випадок був. А ви самі писали якийсь search engine, чи... Ні, там було, там було дуже банально все. Там було банальний пошук по базі, тобто це були звичайні SQL запити, з пошуком. Там, ну, там, ну, то була така системка, що туди одночасно конектувалися 3-4 користувача, не більше в даному випадку. Тобто, ну, власне, ті агенти, які займались продажами. І тому там не могло бути такого, що великий лоуд і важко визначити, хто конкретно це робив.
Але для великих систем то воно має бути інакше, ну там має бути вже серйозніший дизайн і можливо інакше все це організовувати, щоб спростити пошук. Добре, дякую. Можу два слова сказати. У мене просто на попередньому проєкті був ЄЛК і Кібана, і єдина проблема була це те, що її ніяк нормально не могли настроїти. І ти, типа, ну, зробив якийсь екшен і сидиш, чекаєш, поки він десь там проіндексується і появиться. В кращому випадку це пів хвилини, а в гіршому ти і по 15 хвилин сидів, чекав. Тобто, коли воркерів нам не вистачало, просто сидиш і чекаєш, поки появляться дані. Так, це якщо в реал-таймі тобі потрібно якісь інформації, бо ну, це мається, ти маєш на увазі, як Elasticsearch індексує дані потім для швидкого пошуку. Так. О, тобто, якщо в реал-таймі ти хочеш мати зразу результат, то воно трошки тобі не підходить, але якщо ми говоримо про аналіз, там, наприклад, якоїсь діяльності, яка там займає кілька днів, місяців, неважно, то ну, тобі не важливо, там, чи ти через 5 хвилин ну, типу, апдейтнешся з останніми даними, чи ти, наприклад, через 2 хвилини. Так, якщо... я розумію. Так, то ну, віднос. В конкретно тому випадку нам закрили доступ до лог-файлів на сервері, і єдиний спосіб подивитися логи – це була Kibana, а Kibana – це постійно сиділи просто і так от токанули в монітор, чекали, поки появиться. Ну так, Kibana це просто клієнт для відображення, тобто ну, це зрозуміло. Добре, дякую. Вибачте, замітнув. Дякую за коментарі. Ще є якісь питання чи коментарі? Ну, якщо немає, тоді наступний слайд. Всім дуже дякую. Ну, реально дуже жива, класна така дискусія. Мені реально дуже сподобалось, що ви коментували, ви додавали якісь речі, бо то тема, яка реально незалежна від проєкту, я думаю, всюди є і всюди вона важлива. Ось. Дякую ще раз. Тобі дякую. Тобі дякуємо за хорошу презентацію. Дякую, Сергій. Гарного дня. Дякую, приємного дня всім. Дякую тобі за презентацію.